В обласному дитячому будинку Свиляві виховують 110 дітей. Мало не щодня їх доводиться возити то до обласного центру, то до дитячої лікарні Мукачево. А серед дітей є й з інвалідністю. У користуванні всього 3 автомобілі. Один з них – ось ця старенька Toyota, яка вже геть не пристосована до перевезення. Один сучасний зовсім засіб, Mercedes Sprinter, він має, ну, на даний 20 років має, але машина в дуже гарному технічному стані. Він виконує потреби, це є мій службовий автомобіль. Є ще Toyota Hiace 93-го року, пробіг 612 тисяч кілометрів, і вона має 25 років, вона 93-го року, тобто машина фактично використала повністю свій ресурс. Будинок дитини перебуває на балансі обласної ради, коштів для забезпечення всіх потреб дитячого будинку нема. Тому після візиту та обговорення потреб закладу звернулись до сусідів по допомогу. Приїхав генконсул Бугайда Йожеф зі мною, ми подивилися, він сам переконався в тому, що ця потреба є і вона реально може бути профінансована. Звичайно, що допомагати все добре, але найкраще допомагати діточкам, тим більше таким, яким, можливо, не так повезло в житті, як іншим, бо вони виховуються без піклування батьків, але тут дуже добрий колектив. На прохання уряд Угорщини відгукнувся одразу, тож мрія колективу здійснилася. Перш за все, я та головний лікар дитячого будинку підписали заяву про наміри допомогти закладу. В ній ми вказали, що підтримуємо та виконуємо домовленості, які ми досягли із керівником Закарпаття Геннадієм Москалем та державним секретарем Угорщини паном Левенте. Дякуємо. Всіх також привітали з прийдешніми святами та окреслили плани роботи на рік наступний. Їх вистачає, зокрема, полагодити дах закладу та навіть для зберігання дров. А потреби в додаткових транспортних засобах в дитбудинку вже нема.